Україною шириться небезпечна африканська чума свиней. Нестабільна епізоотична ситуація склалася в Чернігівській, Київській, Рівненській і Житомирській областях. У Дубровицькому районі, що на Рівненщині, нещодавно знайшли трупи трьох диких кабанів на території мисливських угідь. Зафіксовано хворобу. Відтак лісові та мисливські господарства Тернопільської області посилено патрулюють. Африканська чума є однією з найнебезпечніших хвороб свиней. Вона вражає нервову систему тварини, після чого їй паралізує задні кінцівки. Тварина помирає дуже швидко. Зазвичай вірус зосереджений у Південній Європі, час від часу мігрує. Зараз близько до кордонів Тернопільської області. Летальність, як я говорив, практично 100%. Вакцин і лікування можливості практично зараз немає, вони невідомі і таке нічого не відбувається. Крім того, ще за даними тієї самої ветеринарної служби, карантин на утримання диких тварин в місцях їх загибелі встановлюється терміном 1 рік. Тобто, якщо така хвороба буде мати поширення, то вона може привести до загибелі всього поголів'я і диких, і свійських, всього поголів'я свиней. Збудник хвороби тривалий час може зберігати свою життєздатність поза організмом, наприклад, у копченій шинці до 5 місяців. Вірус стійкий до широкого діапазону температур і pH середовища, але не шкодить людині. Ця хвороба для людей не є небезпечною, не є небезпечною і для інших видів свійських тварин. Вона поражає тільки популяцію свиней. Тобто в нас є певні обмеження, в цьому році швидше всього, що будуть введені певні обмеження на здійснення полювання з мисливськими собаками, але тільки як переносчиками в джерелах інфекції. Тобто вже якщо буде виявлено джерело інфекції на території області, тоді буде внесена заборона щодо використання мисливських собак при проведенні полювання. До слова, після поширення хвороби потрібно близько 20 років для повного відновлення популяції. За даними найстаріших наших працівників, працівників Товариства мисливців і рибалок, такі дані були десь перед 60-ми роками, такий вірус був. Але чи це був інший вірус, чи саме африканська чума, сказати неможливо, але патологія співпадає з тим, що зараз африканська чума свиней. Досі на території Тернопільської області інфікованих свиней не виявляли. Однак, якщо ви побачили інфіковану або мертву тварину у лісі, неодмінно повідомте про це у санепідслужбу або в управління лісового та мисливського господарства.